сьогодні день донора, і ми вирішили долучитися до цього благодійного дійства і здати кров також. Ось зараз йдемо дізнаватися, скільки часу це займає, які треба процедури пройти, і взагалі давно не здавала, треба здати. Здавала. Далі ми до терапевта міряти тиск і далі подивимося. Суцин, так йти? Всі ми А сьогодні от... Сьогодні, так, більше, чуть-чуть більше. Ну, ми звертаємося в медінститут, поліція наша, військова, це наші сюди. А по якій причині ви здаєте кров? Я? З нашого просто, то есть ви донор з многолітнім стажем? Так, 10 років. А на 85 років. Глядіть, там ці самі красні тільця всякі. Подождіть, пожалуйста. І скільки ви оце ось пальчика можете викачати крові? Ну, 2 мл ми беремо. Угу. Перевіряється за допомогою пальчика на що, на які хвороби? На групу крові, гематокрит і загальне. Зараз нас тут перетягнуть, перевзують і... Вот и далее. Розбувайтеся, бахили, тоді тапочки наші. Обработую вам зараз руку, обработую, тоді робите перше, двір направо, чай поп'єте, а тоді приїдете. У нас вибору немає через те, що донор повинен перед здачею крові. Ми йдемо в саме-саме головне місце, де будуть брати у мене крову. А скільки це часу буде? Скажете, коли відпускаєте? Відпускаєте, хлопчик. Ви можете нам казати це, що хочете. Відпустила. Все, лежите спокійно, рукою не крутити. Якщо якісь зміни сам хочуть, і кажете. Добре? Затолочки показую. Вищивши. Вот, это когда донорство правильное, да, растешь. Панда, кунг-фу, кунг-фу, панда, да. Я не буду смотреть на этот процесс. Я не смотрю на этот процесс. Что еще? Ваше прозвище не целая группа крови. Бондарева Светлана Сергеевна, первая группа крови. Все? Да. Видно. Видно. А, например, видно. А вы что ждали? Пускай. Там я не знаю. Там. 2 часа не снимаете. Синяка не будет, если не снимаете. 2 часа не снимаете, мы тарелку сегодня не можем. С документами в регистр. Все. Давайте, давайте. Давайте, давайте. Голова не получится. Я думала, она красивая. Девочки, молодцы. Так вона й буде красивою, то пластик. Добрый день. З днем донора. Здравствуйте. Что вас привело сюда? Привело то, что все-таки нужно кровь сдавать, нужно помогать людям. И говорят, что и для себя как бы неплохо. А как часто вы сдаете? Ну раз в год точно сдаю. Точно, да? Да. Но сегодня без особой причины вы пришли сюда? Совершенно. Совершенно без причины. Решил прийти. А вы знаете, что сегодня Международный день донора? Да, я знаю об этом. Поздравляю вас. Я знаю вас. Об этом, да, спасибо. Причем я каждый год сдаю, но не именно в честь этого праздника. Ну вот как-то так складывается иногда. Я же говорю, иногда говорят врачи, что полезно обновлять кровь. Год, надо год. Спасибо. Удачи вас, будут выходные и любые день на протяжении года, если можно добавить до тарифной відпустки. Угу. Мали справочку на відгул на 2 дні, тобто сьогодні я повинна бути вихідна, але будемо писати. І також кошти на сніданки 55 гривень видали.
з цими коштами я можу піти взяти щось ще поїсти. Ось так. Долучайтеся до здачі крові, робіть добро. Також ви можете перевірити своє здоров'я, окрім того, що зробити добро для когось. З вами Слана Бондарєва, Полтавінфо, Олександр Демідович, Полтавські тротуарні новини. До зустрічі. Я хочу дополнить, почему я не сдаю. Боткина. В юности Боткина. И моя кровь, оказывается, к сожалению, никому не нужна. Я бы с радостью. Но имеем то, что имеем. А Света у нас уже на стабильное переходит. Пока-пока.